22 січня завершиться голосування за кандидатів у члени Наглядової ради Українського культурного фонду. Ще до оприлюднення МКІПом списків громадських організацій, які братимуть участь у голосуванні, видання «Лівий берег» із власних джерел дізналося, хто ж зареєструвався, і винесло на порядок денний дві проблеми. По-перше, у переліку голосувальників є організації, що дуже побіжно дотичні до культури, невідомі у професійних колах чи були зареєстровані нещодавно. По-друге, за даними розслідувачів, багато ГО пов'язані між собою. Інститут законодавчих ідей у своєму розслідуванні нарахував 20 зареєстрованих громадських організацій голосувальників, афілійованих до Олександра Сусленського. Ми звернулися до всіх сторін, котрі дотичні до процесу обрання членів наглядової ради, та дізналися, чи дійсно можлива фальсифікація голосів на виборах і як цьому можна запобігти. Першою отримали відповідь від самого Українського культурного фонду. Питання виборів до наглядової ради УКФ коментує Міністерство культури та інформаційної політики України. Вони є відповідальними організаторами та координаторами процесу. Адміністративна команда УКФ має дотримуватися інформаційної тиші до завершення конкурсу заради об'єктивності та неупередженості процесу. Після завершення голосування та затвердження нового складу наглядової ради, адміністративна команда УКФ зможе поділитися своїми очікуваннями щодо майбутньої співпраці. Впевнений, ми також зможемо організувати спільну прес-конференцію за участі всіх новообраних членів-членкинь наглядової ради і виважено відповісти на всі запитання від представників медіа та громадськості щодо подальших планів роботи УКФ. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карандєєв зазначив нам у коментарі, що нарікання щодо сумнівності деяких громадських організацій і їх участі у культурних процесах є. Однак, чинне законодавство не забороняє брати участь в цих процесах усім ГО, хто того прагне, незалежно від дати їх створення. Я в даному випадку ні в якому разі не адвокатую тих, які, як то кажуть, мають сумніви, да, щодо їх мети створення. Я хочу бути справедливим. І це моє завдання, да, як чиновника, як людини, яка має забезпечити прозорий, демократичний і рівний для всіх підхід. Я можу сказати лише те, що справді з числа громадських організацій, які зареєстровані зараз як голосувальники, велика частина була зареєстрована і 3 роки тому, коли обиралася ще діюча наглядова рада. І знову ж таки, левова частка цих організацій голосували за тих членів, які сьогодні є членами наглядової ради, тобто які взяли більшість голосів. Серед їх числа і член наглядової ради Олександр Сусленський. В даному випадку це вже не нові організації, вже як мінімум їм, як то кажуть, 3 роки, бо вони ще 3 роки тому вже були зареєстровані і працювали. І через них був здійснено волевиявлення відповідно людьми. Але якщо ми говоримо про більш глобальні зміни, ми їх маємо зробити в такий спосіб, щоб будь-які намагання отакого штучного регулювання, вони були знівельовані в великому масиві інших активностей і з боку тих організацій, які існують. Звернімо увагу, як то кажуть, ніхто ж не забороняв і іншим громадським організаціям зареєструватися, да, і взяти участь в голосуванні, не тільки тим, які, як ви сказали, хтось афілює, пов'язує, да, з членом наглядової ради Сусленським або там з іншими кандидатами. Але чомусь не було цієї активності. Бачите, це буде предмет, до речі, нашого дослідження, чому громадський сектор дійсно лише 100 там з невеликим числом організацій зареєструвалися, чому не більше, да? Унеможливити підозри спільноти у фальсифікації голосів на конкурсі та появу сумнівів щодо релевантності діяльності голосувальників могли б зміни до закону про УКФ. Їх дієвці культури пропонували МКІПу внести ще у 2021 році. Про це писала на сторінці у Фейсбуці, зокрема, критикиня і журналістка Дар'я Бадьор. Однак зміни не були прийняті чи буде винесені на розгляд Верховної Ради. Чому? Ми запитали у тимчасово виконуючого обов'язки міністра культури Ростислава Карандєєва. Зміни до закону вносить Верховна Рада України. І, очевидно, власної ініціативи з боку депутатів не було. А ініціатива щодо коригування законодавства з боку Міністерства культури та інформаційної політики, яка була сформована, була передана до Кабінету міністрів свого часу. Пізніше, опрацьовуючи цей документ, ми дійшли згоди, що треба не тільки ті точкові зміни, які були запропоновані, вносити туди. Саме тому зараз ми доопрацьовуємо той
законопроект, який був розроблений міністерством. Голова Комітету гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради Микита Потураєв стверджує наступне. За часів перебування Олександра Ткаченко, міністром культури та інформаційної політики, вони піднімали це питання, його заступниця перша Галина Григоренко, відпрацьовувала, я знаю, що відпрацьовувала із самим УКФом і, до речі, з громадськими організаціями, певні ідеї щодо можливих змін до закону. Хоча, врешті, вони до комітету нашого не потрапили. Після зміни керівництва в міністерстві до нас також з такими пропозиціями ніхто не звертався. Якби до нас зверталися, то ми, звичайно, би це щонайменше обговорили би на комітеті. Таких звернень не було. І знову таки, насправді ми завжди готові ініціативи розглядати, якщо вони до нас потрапляють. Але ми точно дотримуємось філософії невтручання в ті справи. Якщо немає скарг або пропозицій на роботу тих чи інших інституцій. Якщо вже зафіксовані речі, які вочевидь порушують логіку цього законопроекту, то це можна виправляти. І тоді треба виправляти. Єдине, що, непогано було б, щоб ці занепокоєння були б висловлені не зараз, коли вже йде процес відбору кандидатів в наглядову раду, а трохи раніше. Тому що навіть за умови, якщо зараз такі зміни будуть прийняті, це нічого не змінить в процедурі відбору, бо закони не мають зворотньої сили і зворотньої дії. Тому окей, якщо ми бачимо, якщо громадськість бачить, якщо в розслідуваннях показано, що йдеться про, взлам, процедури через використання великої кількості громадських організацій з, мені важко сказати, я не хотів би, щоб це пролунало як оцінка. Але якщо хтось стверджує, що у цих організацій певною мірою сумнівна репутація, то так, я згоден з цим, треба щось робити. У контексті сумнівності зареєстрованих громадських організацій в інфопросторі звучало ім'я чинного члена наглядової ради Олександра Сусленського. Нам вдалося з ним поговорити та дізнатися реакцію на звинувачення суспільства у ручному керуванні інституцією та про діяльність чинного складу наглядової ради. Ніякого ручного керування в житті не було. Ми не знайомі з жодним експертом. Ми мали... До нас доходили проєкти тільки більше, ніж мільйон гривень. А менше, ніж мільйон гривень, ці проєкти були тільки експертами. Експертами дирекції, цими не мали ніякого відношення. Тому, і що називати ручним керуванням? Хто керував наглядовою радою в ручному режимі? Як це можливо? Жодний з нас, наша наглядова рада, ніколи не отримав жодного гранту. Натомість він згадав два проєкти, які подавалися на конкурс і були пов'язані з членами наглядової ради. Один із Ларисою Артюгіною, яка, за словами Сусленського, завчасно не попередила про те, що проєкт із нею пов'язаний. Інший з Ігорем Тулузовим. Тоді Харківський національний театр опери та балету, який він очолює, подавався на грант. Однак його вартість була менш ніж мільйон гривень, тому наглядова рада не долучалась до рішення. Тому всі звинувачення на свою адресу назвав наклепом людей, які, за його словами, були грантожерами. І свого часу на свої проєкти отримали сумарно від 9 до 17 мільйонів гривень. Якою метою? Ну як? Де кого отодвинули від грошового корита? Ми, жоден з нас, не отримав копійчину за цю працю. У нас була інша мета. Мета була... лейтмотив нашої діяльності полягав у промоції діяльності молодих митців. І ми вважали, що із года в год отримувати гранти – це не дуже гарний день. За один і той же проєкт. Звинувачення у зв'язках із організаціями-голосувальниками Олександр Сусленський назвав маячнею. Реєстрація таких не заборонена законом, а домовленості, наприклад, із колишньою дружиною, на яку зареєстрована одна із таких ГО, що вона буде голосувати за нього, не було. Я і Питаєв, який теж
в цьому скандалі задіяні. Ми зняли свої кандидатури, це от зараз офіційне. Тому що ми хотіли зняти так, тоді нам сказали, що це було потрібно робити тільки до голосування. А коли вже почалося голосування, ви не маєте права знімати. Ну, ми знімаємо. І навіть якщо нас виберуть, я вам даю чистосереднє слово, що я відкажуся від співпраці з такою наглядовою радою. Мені там робити нічого. Тому що йде тиск на всі ці громадські... По-перше, було порушення законодавства України, в тому, що вивішені були що імена і фамілії тих, хто голосує. На них оказується тиск з боку їх керівництва, з боку невідомих осіб, представляються журналістами, говорять всякі гадості, погрози. Це не вибори, це фарс. От і все. І я в жодному разі не буду працювати в цій наглядовій раді. На коментар Олександра Сусленського, опублікованого на сайті «Суспільне культура», відреагувала членкиня наглядової ради Лариса Покальчук за попереднім прізвищем Артюгіна. Вона заперечила звинувачення на свою адресу, що нібито не попередила щодо свого проєкту, профінансованого УКФ, та надала лист-відповідь НАЗК, у якому не вбачається, що на Ларису Артюгіну, як членкиню наглядової ради Українського культурного фонду, поширюються вимоги статті 28 закону щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Вона пояснила, що її проєкт був профінансований ще до того, як вона стала членкиною наглядової ради, і на момент набуття нею повноважень він уже завершувався. На відміну від Юрія Артеменка, виконуючого обов'язки голови наглядової ради Українського культурного фонду. Майже випадково побачила в інтернеті, що виявляється, пан Артеменко так само має проєкт. Він та пан Терентьєв є засновники ІОТ «Український продюсерський хаб» отримав підтримку фінансову, тобто виграв грант, на нову документальну стрічку «Врятувати Пониха». Лариса Покальчук заперечує слова Олександра Сусленського щодо відсутності ручного керування наглядовою радою та наводить в приклад кейси Альберта Цукренка, Дмитра Тяжлова та Людмили Томашпольської, яких виключили із ради експертів або без пояснень, або через причини, які не відповідають дійсності. Була наступна історія. Вона і вони обговорювали кожного експерта індивідуально, що, власне кажучи, не мало б бути, тому що затвердження експертних рад не є затвердженням кожного окремого кандидата і більш того обговорення. Це Сусленський, Тулузов, Артеменко, Кирющенко і Кордієнко. Зазвичай був такий склад наглядової ради, бо Рибчинський майже не ходив. А Сурін, який написав заяву президенту, і президент його не звільнив, він просто його не було ні разу. Хоча він вважається членом наглядової ради. Ми говоримо ширше і говоримо, що нам потрібно змінити цю систему. Не лише прізвища, а систему. Але Сусленський є уособленням цієї системи. І він зараз заявив, от у вас в новині, що він заявив, що він не піде в наглядову раду, і що він, як він тут сказав, що зараз офіційно зняли свої кандидатури. Чекайте, ну так напишіть заяву. Нічого, закон не заважає і не забороняє йому прямо зараз написати заяву. Напишіть заяву і покажіть. Ні, він цього не робить. 11 січня культурна спільнота опублікувала відкритий лист на адресу президента ІМКІПу з проханням взяти під контроль процедуру виборів до наглядової ради УКФ. Офіційної реакції на нього поки що не було. Тим часом голова Комітету гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв оцінює шанси втручання президента у цю справу як вкрай низькі і закликає спільноту не цуратися звертатись до них. Трохи шкода, що нас в цьому процесі забувають, бо рішення то приймати нам. Президент, так, у президента точно є право законодавчої ініціативи, але ну зараз ми розуміємо навантаження і фокус уваги президента. Я не переконаний, що зараз буде мати можливість президент України або його офіс напрацювати відповідні зміни до закону. А що стосується його можливості вплинути на ситуацію, ну це сумнівна історія, бо президент якраз не має права
втручатися в процедури. Так само, як і міністерство, насправді, не має права втручатися в процедури.